цікаву світлу. Зараз працівники ДСНС із РЕСом виясняють ситуацію. Поки не уточнили мені, де це є, ми дамо зараз додаткову інформацію через свій центральну частину міста. Так. І все-таки в Шумську підтверджується на двох дільничних виборчих комісіях. Поліграфічне підприємство зробило помилку, вилучають бюлетні і призупинило діяльність цих двох комісій. Призупинено діяльність. ТВК буде вирішувати в подальшому, яка там буде ситуація, ми вже будемо контролювати зі сторони поліції. А можна точити яку саме помилку, що там сталося? Помилка, перепутали номера ДВК, тобто кандидати в депутати, прізвище правильно вказане, номера ДВК перепутали, і тому одні бюлетні поїхали на одне ДВК, другі на друге ДВК, ага. до районної ОТГ. Іншими словами, поїхали туди, де ті люди, де не мали за тих людей голосувати, так? Так, ну тобто за чужих людей ніхто голосувати не буде. Ну, така ситуація.